Привіт! Мене звати Орезуб, друзі, і зараз разом з вами ми перебуваємо у Майамі. Якщо ви вперше є на моєму каналі, то знайте, що про Майамі я вже маю порядка 4-5 окремих відео, де ми дивимося на різні обличчя цього неймовірного міста. А якщо ви вже є моїми підписниками і цих відео ще не бачили, то просто будьте в курсі, що вони є. У цьому відео Senso Stricto я не хочу вам розповідати про якісь окремі райони Майамі. Я пропоную вам просто провести декілька днів разом зі мною, відчути, чим дихає це місто, зрозуміти його пульс і просто-напросто насолодитися тутешньою атмосферою. Тож, якщо ви готові, давайте досліджувати Майамі. Ми розпочинаємо сьогоднішній день з одного із найбільш самобутніх районів Майамі. Ця місцина називається Little Havana, маленька Гавана. І насправді воно десь так приблизно і виглядає. Зверніть увагу на будиночки, так, такі зовсім непримітні, нібито нічого особливого. Ну, зрештою, таке собі звичайне невеличке село. І зараз я вам поясню, чому саме це називається Little Havana. Hello! А вся річ у тому, що однією із найбільших спільнот у Майамі є кубинці. Пригадуєте, в середині 20-го століття на Кубі відбулася революція. До влади прийшли комуністи і, очевидно, дуже багато людей, котрі їх не підтримували, були змушені емігрувати з цієї країни. Власне, більшість з них у зв'язку з географічним наближенням до Флориди на човнах, на кораблях почали масово перебиратися ось сюди, у Майамі. Таким чином сформувалася величезна спільнота кубинців, і вони оселилися ось в цьому районі, де я зараз є. Це є дуже близько до даунтаун, до фінансової столиці, куди ми, друзі, зараз з вами підемо. Ну, але просто, мені здається, це було важливо розуміти так ось цей факт присутності тут кубинської спільноти. І для того, аби краще зрозуміти всі ті часи, друзі, я вам рекомендую подивитися фільм «Scarface», тобто «Обличчя зі шрамом», де в головній ролі знімається Аль Пачино. І, власне, там дуже класно відображена оця така, такий дух другої половини 20-го століття і тутешньої кубинської спільноти. Якщо ж говорити про маленьку Гавану, то це доволі такий район, не зовсім, я б сказав, елітний. Так? Тобто тут проживають люди, навіть, мабуть, не середнього класу, які трошки бідніші. Так? І це можна побачити по навколишніх теренах. По тому, як організовані вулиці, які тут машини, які будівлі. Тобто, я б скажу так, це є доволі центральна локація в Майамі, так, географічно. Але тут не живуть заможні люди. Оскільки ми з Мартусою прилетіли в Майамі лише на один тиждень, часу відповідно є обмаль, то ми, власне, і тут вирішили поселитися у Little Havana саме через те, що географічно знаходимося дуже-дуже центрально, і тут легко так добиратися в усі інші райони. Власне, поки я йшов, розповідаючи вам про цей квартал, то на горизонті, як бачите, вже вималювалися хмарочоси. І це сигнал, що зовсім поряд вже фінансове серце цього неймовірного міста – Downtown. Тому тримаємо курс туди. Тут навіть, бачите, якийсь такий карибська архітектура повністю в рощах, так, зелених, густих. От, і зовсім поряд вже абсолютно, друзі, бетонні джунглі. Село. І зразу забудова. Зараз, друзі, я вийшов на дуже важливий міст. Він побудований аж в 1929 році. Ви бачите позаду мене канал. Звідси відкривається чудовий вигляд на центральну частину міста.
тут у нас є Downtown, а ось тут у нас є Little Havana. Що цікаво, по цьому каналу так постійно ходять різні баржі, як бачите. Далі яхта теж там ось же прямує. І якщо корабель є достатньо великий, то міст розкривається. В Америці все дуже автомобілеорієнтовано. Так ви бачите ось цю мережу підвісних автомагістралей, які фактично і відділяють центр міста від Малої Гавани. В Майамі відносно непогано розвинутий громадський транспорт, як на американське місто. Перш за все, тут доволі часто ходять автобуси. А крім того, є міський рейковий транспорт. Ось тут, друзі, так ми бачимо дещо унікальне. Знизу йде лінія монорейлу. Так, тут це такий рейковий автобус. А трішки вище така вже швидкісна лінія метро. Так що я особисто з задоволенням пересуваюся по Майамі громадським транспортом і не вбачаю в цьому абсолютно ніяких проблем. Це навіть і значно комфортніше, ніж постійно займатися автомобілем, паркувати його десь, фокусуватися. А так ти собі сів і поїхав куди хочеш. Тому зараз, друзі, ловимо автобус і рухаємося далі на північ. Вау! Ну і сонечко припікає, друзям скажу. Часто я на такий, знаєте, vantage point заходжу, щоб подивитися на місто звисока. І, наприклад, ось там знаходиться узбережжя. Бачите таку велику лінію хмарочосів? Це Sunny Isles, де компактно проживає українська спільнота. А минулого року я був ось там, в цьому хмарочосі, і в мене є відео окреме, яке називається «Високе життя у Майамі». Ти не менше тут, я прийшов для того, аби зустрітися з дуже цікавою людиною, яку, можливо, ви навіть вже знаєте. І це... Бабах! Привіт всім, ребята, мене звати Ангеліна, і я живу в Майамі. Слухай, Ангеліна, я от зайшов сюди, так, і я не знаю, хто яскравіше виглядає, ти чи ось ця машина поряд? Машина? Так. А що це таке? Це корвет, шевролет, кабріолет американського производства автомобіль. 525 лошадиних сил. Считається як масл-кар, але більше, як би, мені кажеться, це спорткар. Я її здаю в аренду теж. Так що, ребят, якщо ви в Майамі, пишіть мені, можете на ній покататися. Круто! Ви знаєте, друзі, я коли минулого року ще був в Майамі, я побачив симпатичну дівчину, яка доволі вправно грає теніс. Так деколи в інстаграмі типу скролиш і дивишся, хто чим займається. Заходжу на профіль, бачу, що слов'янка, а вона виявляється, що веде свій ютуб-канал, інстаграм має, ось, і взагалі доволі вправним так водієм. І да, я із України, з города Одеса. Отак от. Я би дуже хотів, щоб ми якось теніс разом пограли, але для початку можемо розвіятись і десь покататися, правда? Так. Ну що ж, сідаємо. Я в такій тачці ще не їздив, слухай. Поїхали! Я не скажу, що в мене, знаєш, там серце нерівно дихається до чотирьохколісних коней, але все ж таки відчуття цікаві. Я, до речі, бачив якесь відео в тебе на YouTube-каналі. До речі, друзі, підписуйтесь на Ангеліну, що там ти якусь купила тачку за дуже багато грошей. Що це таке? Я таких два відео. Я купила пару місяців назад Ділік 63-й новий. Його розбили. Тобто я їхала спокійно, мені взад в'їхали дуже сильно. Угу. І пару днів назад, да, я взяла нову машину Mercedes S-Class. 2022 года. Угу. Тоже это все для моей рент-компании, чтобы люди могли приезжать сюда, брать их в аренду и кататься.
Ага, тобто, власне, я хотів запитатися, а для чого тобі це є? Перш за все, я розумію, що тебе тачки, в принципі, цікавлять, да, це твоє хобі. Так, да, це страсть моя. А бізнес, типу, ти займаєшся орендою таких ексклюзивних автомобілів? Так, да, так, да, да. Начала от этим заниматься, потому что я думала, как совместить хорошее с полезным. Угу. Мне очень нравятся тачки. Я думаю, я ж не могу їх просто себе накупити, і як я буду за них платити стільки денег? Да. Надо, чтобы они прибыль мне немножко приносили. И вот мне пришла в голову идея сдавать их в аренду. Идея, скажу, чудова. А ты тут учишься в университете, чи вже ні, чи ще ні? Чи нема сенсу? Мне 20 лет, я не закончила школу в Украине, я в 10 классе. Я только начала 10 класс и переехала в Америку. Угу. Здесь я походила школу полтора года, и я ее не закончила. То есть у меня нет среднего образования. Вот так моя бабця би сказала, без диплому, що то буде, а на книжку відкладати. Ну, так от, у мене все по-другому вчитися я не пішла, хоча у мене була можливість, мене звали в університети із-за тенісу. То есть стипендію мені давати, то, що я в теніс граю, тут це в Америці дуже популярно. Но нет, я все-таки сказала, ні-ні-ні, я хочу своє попробувати відкрити, какой-то бізнес, і от потихоньку питаюсь. Я впевнений, що все вийде дуже класно. Дякую. Так, я дожився. Я не знаю, як тут відкриваються двері. Ангелін, як тут звідси вийти? Там кнопочка справа на двері должна бути. Ося, так? Ні-ні-ні, ніже. Там прямо на ручці. А, отка. Ні. Вот эта кнопочка, вот вона. Ага, ося, хорошо. І яким чином це виглядає? Тобто ти береш кредит, так, купуєш машини, здаєш їх в оренду, виплачуєш фактично по чуть-чуть, і от така звичайна, зрозуміла бізнес-модель. Так. Да. Береш машину в кредит, платиш за нього в місяць, допустим, 1500 доларів, і цю машину можна здавати в сутки, ну, за доларів 600, наприклад, як от цю. Угу. Тобто 3 дня, 4 дня вона здалась, вже вона відбила себе в місяць, плюс там щось заробляла. І основним джерелом пошуку клієнтів або отримання є твої соціальні мережі. Да. Правильно? Тобто фактично люди звідти до тебе приходять. Да. Ось так, друзі, все працює. Так, я неодноразово говорив про такі ефективні моделі онлайн-бізнесу, де соцмережі ваші так виступають певним представництвом онлайн просування тієї професійної діяльності, якою ви займаєтесь. І от приклад Ангеліни є дуже показовий та успішний в тому плані. Ну що ж, дуже цікава вийшла зустріч. Хай-файв! Щиро тобі дякую і бажаю успіху, так, бажаю успіху в твоїх починаннях. Завжди приємно бачити, як молоді люди так намагаються, щось роблять, стараються і впевнені, що в тебе все буде круто. Дякую большое. Ну ось ми знову опинилися у Майами-Біч, а якщо конкретніше, в найбільш хіпстерському районі цього міста Art Deco District. Додам, що в мене є окреме деталізоване відео про тутешні терени, і наразі я не фокусуюся на Майами-Біч сенсу стрікто, адже в нас є деякі цікавіші справи. Мартуся, розповідай, де ми? Ми зараз знаходимося на Майами-Біч, але ми прийшли сюди в костюмах, взагалі дуже в такому досить офіційному вигляді, тому що ми йдемо на VIP-Day відкриття арт-ярмарки Untitled. Нас сюди запросили галеристи Волошина, за це їм надзвичайно вдячна. І трішки хочу розказати, що ще за ярмарка. Їй цьогоріч виповнюється 10 років, і вона працює як платформа, яка інклюзивна та прогресивна, що показує сучасне і сучасно актуальне мистецтво. Вибачте, що морщусь, просто ух, сонце в Майами палюче. Ось, вони в 20-му році стали першою арт-ярмаркою, яка VR показувала віртуального мистецтва. А цьогоріч тут присутні аж 145 галерей. І я запрошую вас зайти з нами всередину та подивитися, що ж там показують. Дуже дивно, тому що це VIP-Day, мало б бути менше людей, але їх дуже і дуже багато. І я думаю, це саме через те, що минулого року не було ніяких ярмарок, і люди дуже заскучили за цими подіями. А ось і наші друзі! Привіт! Юля, Макс! Радий вас знову бачити! Welcome to Київ! Тут український осередок в Майамі! Розкажіть нам трошки!
дуже раді бути присутніми в Майамі. Кажуть, сюди неможливо потрапити. Так, сильний кураторський відбір, тому попасти тут непросто. Наприклад, галерея з України взагалі вперше тут виставляється. Вперше? Так, вау! Ніхто не виставлявся тут на Антайзе. Отак, от, друзі, це історичний момент. Бачите, українська галерея в Майамі на всесвітньо відомому мистецькому фестивалі. Мартуся надзвичайно тішиться тим, що ми сюди потрапили, адже планували ми вже це за багато-багато місяців вперед. І насправді, якщо ти хочеш в будь-якій справі розвиватися, то відвідувати провідні заходи в індустрії є дуже-дуже важливо. Чи в мистецтві, чи в онлайн-маркетингу, чи в крифті, чи в чомусь іншому, друзі. Майте на увазі, для того, аби бути на вістрі своєї індустрії, їсти по найцікавіших подіях. Оскільки Ангеліні не вийшли зі мною пограти теніс, принаймні цього разу, то в мене є завжди класний спаринг-партнер Остін. Ми познайомилися з Остіном ще минулого разу, коли я був в Майамі, і це дуже сильний гравець. Остін, good luck! А корти, друзі, тут таким чином виглядають. Бачите, гарно все підсвічено, народ займається. Це все безкоштовно ось, і реально класно, так що є можливість ось так собі проводити час. Тому менше слів, більше роботи, і давайте грати! Ми грали в довгому трьохсетовому протистоянню на останньому геймі. Просто виключили світло. Ось так от, чудовий вечір, чудове завершення дня в Майамі. І мені здається, це був такий приклад класного, інтенсивного, продуктивного дня. Завтра буде далі. За цим мостом позаду мене, друзі, знаходиться найнебезпечніший район у Майамі – Овертаун. Він обмежується вулицями на північ від маленької Гавани і на захід від Даунтаун. Вчора, коли я сюди проїжджав на машині з своїм товаришем, він сказав, закриваємо вікна, Орес, сюди взагалі краще не сунутися. Зі статистичних даних, Овертаун є найнебезпечнішим районом міста. Мені цікаво, як там все влаштовано, тож пропоную вам туди спокійненько прогулятися. Для цього я телефон свій забираю в кишеню і переходжу на зйомки з екшн-камери. Про всяк випадок, якщо щось трапиться. Поїхали! Отже, що ми бачимо? По-перше, не бачимо людей. Якісь території так напівзакинуті. Там вже центр міста сучасний. Взагалі, жодної людини на вулиці немає. І я, друзі, з досвіду скажу, що факт відсутності людей на вулиці – це не є хороший сигнал. Тут відчуття, начебто я опинився в Латинській Америці. Але, думаю, все буде окей. Тут ми бачимо якесь таке соціальне житло, зовсім непривабливе. Колючий дротик, брудно, купа різного сміття навколо. Ну і, власне, чому? Чому Овертаун вважається таким небезпечним, друзі? А вся річ у статистиці. Косметично, начебто, тут нічого особливого нема. Але час від часу тут відбуваються перестрілки, і переважно об'єктом злочинів не є просто випадкові люди, так? А радше це такі, знаєте, своєрідні внутрішні міжусобиці. Адже зовсім поряд знаходяться багаті прибережні райони Майами, і ось цей центр наркоторгівлі в місті проходить саме тут. Більшість населення тутешнього в Овертаун – це чорношкірі люди. І фішка в тому, що вони тут оселилися якраз тоді, коли більшість білих заможніх людей почали їздити на дальші передмістя, розселяючись в окремих приватних будинках. Ну а тут, ось, ближче до Даунтауну, в квартирах жили чорношкірі. Тут ще секція одна соціального житла, далі автострада, друзі. І за нею вже сучасні багаті райони. Ось так, така сегрегація, так, є в Америці.
по той бік вулиці якийсь чувак незрозумілий іде з банданою на обличчі. Ще якийсь там теж дядько в кепці. Ось так, друзі. Трошки по нервах вже лоскоче. Цього чувака, який щойно на велосипеді проїжджав, такий шлейф тягнувся запаху марихуани, що я ледь не впав насправді. Тут вона є легалізована в тій чи іншій мірі. От, але багато людей все одно цим зловживають, особливо в таких локаціях, як ця. Ну ось, друзі, ми щойно пройшли цей цікавий район і опинилися у Вінвуді. Зовсім недавно тутешній район був депресивним, небезпечним і взагалі небажаним місцем, аби тут проводити час. Але протягом останніх років ситуація кардинально змінилася. За рахунок того, що на місцях колишніх ангарів митці відкривали свої галереї, сюди починають стягуватися активніші люди. Таке враження, наче тут цілий район, суцільна арт-галерея. Дивіться, стіни так от на всю висту будівель замальовуються. І це, власне, друзі, по всій вулиці здійснюється. А на скайлайні, бачимо, у нас сучасний центр міста. Ось такий цікавий квартальчик. Тут навіть ось такі сучасні будівлі, цілу мистецьку школу, як бачите, зробили. Miami is the place to be. Тут дуже активно розвивається креативний сектор, все це крипто, NFT також. І, власне, я тут тусуюся між різними заходами, пов'язаними з блокчейном і все, що з цим пов'язано. Тому наразі, я думаю, давайте знову підемо трошки повчимося чогось нового. Ось ми і зовсім в абсолютно іншому просторі, друзі. Присутність культури, ревіталізації – це надзвичайно важливі речі для того, аби опритомнювати депресивні райони. Майами та Америка є показовим в цьому випадку прикладом. І, ясна річ, нам також варто в них чому повчитися. Радий, що такі процеси вже запустилися в Україні, у Львові багато речей перетворюються таким чином. І я впевнений, що майбутнє є світлим та багатообіцяючим. Зараз у Майамі стільки всього цікавого відбувається, аж голова йде обертом. Річ у тому, що Флорида протягом пандемії продовжувала працювати. Сюди перебралося доволі багато людей з різних індустрій. І тоді, коли економіки інших штатів заморожувалися, тут все далі розвивалося семимильними кроками. Саме зараз центром багатьох процесів ділових в Америці є Майамі, так? І, власне, тут зараз проходиться мистецький оцей фестиваль. Проводять різноманітні конвенції на тематику блокчейнів та інших суміжних справ. Адже ось весь ковід спровокував розвиток абсолютно нової економіки. І я наразі тут ходжу, намагаюся вхопитися і краще розібратися, аби продовжувати бути на вістрі інноваційних справ. Зовсім недавно я зробив свою першу інвестицію у криптосвіті. Я придбав декілька NFT-шок. Якщо ви не в курсі, що це таке, то просто загугліть і ви, ну, дізнаєтеся принаймні поверхово. В будь-якому разі в тих речах однозначно варто розбиратися. І зараз я перебуваю на події, присвяченій одній із численних криптовалют – Solana. Як виявилося, це є 6-та за популярністю криптовалюта у світі, хоча свої NFT-шки я придбав за Етеру. І, ясна річ, у цьому треба розбиратися. От, коли я ходжу по подібних речах, навіть не до кінця все розумію, чи так, що відбувається навколо, я для себе все одно роблю висновок наступний. Якщо я щось, якусь корисну ідею візьму, з якоюсь цікавою людиною познайомлюся, то вважатиму, що цей захід все одно зараховується мені в актив. І вам рекомендую сповідувати подібний підхід.
Більшість американців навіть у великих містах проживають в окремих своїх приватних будинках. Ось приблизно таких, як ось цей. І це, друзі, до речі, така класична американська картина. Зверніть увагу на деталі. Іконічний американський автомобіль Dodge Viper. Ідеально вистрижений газончик. Одноповерховий будиночок. Прапор і чудовий-чудовий мотоцикл. Ми сюди потрапили не випадково, адже залишається буквально ще в нас один так день для того, аби насолодитися Майамі. Ми вирішили не продовжувати активно бігати по конференції, ділових заходах, а просто собі спокійно потусуватися з друзями. І в таких випадках вся ця движуха відбувається на бек-ярді. Тому запрошую вас туди. Хей-хей-хей! How is going? Hello! Салатик, салатик. На вечірку готуємо. Бачите, які тут на величезні авокадо. Клас. Опа. Вау. Серйозні приготування вже відбуваються. Тут у нас буде зараз барбекю. І ми чекаємо теж, потрошки мають стягуватися гості. Музичку включили. Це справжній американський вихідний день. Американський шашлик. Да, бразильянський. Бразильянський. Бразильський шашлик. О, that's a serious one. Що, Мартус, як нам вдалося? О, oh, yeah, take photos. Класно вийшло. Останній день в Майамі варто провести належним чином. Просто відпочиваючи, насолоджуючись гарною погодкою і просто офігезною атмосферою. На завершення перебування, друзі, у Майамі протягом майже цілого тижня я вирішив знову приїхати на Майамі-біч. Зараз гарна погодка, вихідний день, люди відпочивають. Так що дуже-дуже все тут цивілізовано. У мене особисто ще є одне важливе завдання. Річ у тому, що недавно я запустив Patreon і дуже-дуже сильно дякую тим, хто вже приєднався. Одним із пакетів, так одним із бонусів на Patreon, друзі, є те, що я відправляю листівки моїм патронам з того місця, де я безпосередньо перебуваю. І здійснюю це раз на місяць. Тому зараз я шукаю місце, де би придбати листівочку, яку я конкретно комусь із вас відправлю. Ось у нас сувенірний магазинчик. Ось тут в нас є всі листівочки. Зараз ми щось, друзі, для вас оберемо. Є, друзі. Як бачите, листівочку придбав. І тут у нас показується ось така рятувальна вежа на пляжі. Sorry. Hello. От така тут атмосфера. І на цьому фото, друзі, власне, відображається ця картинка, яку собі більшість людей, мабуть, уявляє, думаючи про Майамі. Тож, пропоную вам пройтися на пляжик, влягтися там і таким чином поставити своєрідну крапку у нашому пізнанні цього неймовірного міста. На цьому, друзі, про Майамі у мене все. Щиро дякую вам за те, що переглядали це відео. Як завжди, дуже розраховую на ваш лайк, на коментар при потребі. І з нетерпінням чекаю зустрічі у нових відео. Па-па!